Украина приняла решение про заборону российским авиакомпаниям на здійснення польотів до України. Ми очікували, що російська сторона після відповідного рішення і після проведених консультацій скасує свої заборонювальні акти, в тому числі і скасує заборону на авіаційні перевезення українськими авіакомпаніями, а також скасує заборону на транзитний прольот українським авіакомпаніям територією Росії. Нами були вжиті всі заходи для того, щоб провести ці консультації, для того, щоб змусити Росію прийняти відповідне рішення. Росія, як завжди, не погодилась на законні умови української сторони. Саме тому уряд України приймає рішення щодо введення заборони на всі транзитні прольоти для всіх російських авіакомпаній через авіаційний простір України. Уряд дає доручення Украероруху відповідно до норм міжнародного законодавства повідомити Російську Федерацію про те, що російські авіакомпанії і російські літаки більше не мають права використовувати український авіаційний простір. Заборона для військових літаків, а також літаків, які здійснюють військові транзитні перевезення, вже була здійснена, і Україна прийняла відповідне рішення. Зараз ця заборона стосується всієї цивільної авіації Російської Федерації і всіх авіакомпаній Російської Федерації. І я прошу Міністерство інфраструктури вжити заходів відповідно до норм міжнародного права щодо повідомлення російської сторони про закриття авіаційного простору для всіх російських авіакомпаній без виключення і зупинення всіх транзитних перевезень російськими авіакомпаніями. В тому числі рішення про таку заборону приймається внаслідок суттєвого загострення військової і зовнішньополітичної ситуації. Росія може використати український авіаційний простір для здійснення провокацій. І тому це питання як національної безпеки країни, так і відповіді Російської Федерації на її агресивні дії.